Обережно, діти. Впродовж 4 місяців на дорогах Вінниччини в автопригодах травмували 146 людей, ще 27 загинули. Серед постраждалих внаслідок ДТП також є 18 дітей, трьом з яких вижити не вдалось. Такі дані наводить вінницька поліція. Діти – такі ж учасники дорожнього руху, як і дорослі. Тож дбати про їх безпеку варто ще змалку. Деталі в сюжеті. Це знаки пішохідного переходу. Другокласник Єгор впевнено називає дорожні знаки, які вже встиг вивчити. Є ще знаки там наївної дороги, ще що рядом світлофор, їхати по колу не можна, ще є. У свої 8 років він не лише знає, для чого існують позначення на дорогах, а й може розповісти значення кожного з них. Переходити дорогу школяр не боїться, адже добре знає правила. Треба дивитись наліво. Пройти, а потім направо трохи. То треба дивитися, коли зелений, то йти, а коли красний, подождати. Мені не страшно переходити дорогу, бо я вже знаю правила всі. Єгор розповідає, вивчати правила почав ще з раннього дитинства, оскільки батьки – водії. Також подобалось дивитися пізнавальні мультфільми. В повсякденному житті постійно. Де переходимо, там обговорюємо. Де їдемо машиною, розповідаю, що тут стояти не можна мамі, тому шукаємо місце для парковки. Ну і він дивиться мультики повчальні завжди. У поліції ж наголошують, що учасниками дорожнього руху є навіть маленькі діти. Тому їх варто залучати до вивчення елементарних правил дорожнього руху ще зі шкільного віку. Дитина з першого класу повинна розуміти елементарно, як перейти пішохідний перехід, подивитися вправо, вліво, по сторонах, чи немає автомобіля. Або знати кольори світлофора, коли можна переходити, коли не можна вулицю. Правоохоронці нагадують, що діти досить часто стають учасниками дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, на дорогах Вінниччини лише за перші 4 місяці 2021 року в автопригодах постраждало 18 дітей. Троє з них загинули. Винуватцями аварій бувають як неуважні водії, так і самі діти. Діти зазвичай, якщо вони самі, у нас зараз шкільний період, вони навчаються, немає супроводу батьків. Це їй викликає небезпеку, скажімо так, тому що діти не завжди є уважними. Вони поспішають, вони граючись бігають і попадають в дорожньо-транспортні пригоди, на жаль. Вінничанка Марія – мама двох дітей. Переконана, не потрібно чекати, коли елементарних правил дітей навчать у садочку чи школі. За її словами, базові знання варто закладати ще з раннього віку. Можна перекладати на будь-кого відповідальність, але не дай Боже, щось трапиться, кого врятує, що мали сказати в школі, а мали сказати десь там на вулиці, не мали. До ознайомлення вінницьких дітлахів з правилами дорожнього руху долучилися і правоохоронці. Зокрема, в межах тижня безпеки влаштували для дітей акцію. Школярі мали можливість відчути себе у ролі представників поліції. Вони одягали форму, рятували людей та навіть говорили по рації. Отак, бачиш? О, важка? Да. Бач, каска. Там железо. Пістолет не пробиває. А батькам юних вінничан правоохоронці нагадують, що дітям варто купувати одяг зі світловідбиваючими елементами або ж спеціальними стрічками чи наклейками, щоб бути помітними для водіїв у темний час доби. Адже такі прості правила можуть вберегти від нещасних випадків як пішоходів, так і водіїв. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.